Зі зброєю в руках захищати власну землю. Боротися за кожен її клаптик і нікому її віддавати не збираємося. Гідність та свобода. Для українців це не просто слова. Для нашого народу це сенс життя протягом усіх віків. Ми разом ще раз довели, що для нас немає нічого неможливого. Це церква з Богом. Це церква з Україною. Ми ідемо своїм шляхом. Цей шлях – шлях до членства України в Євросоюз і НАТО. Ми з вами маємо захистити нашу землю, нашу державу. І наш народ. Ми точно переможемо. З нами сила.